До речі, у Вашингтоні вже активно готуються і до своїх виборів президента. Голосування відбудеться наступного року, але політики традиційно завчасно розпочинають перегони. Цього тижня про намір поборотися за Білий Дім заявив колишній віцепрезидент Джо Байден. Людина добре відома в Україні. Саме Байден за часів Обами опікувався зовнішньою політикою, а отже і допомогою нашій державі. За власним зізнанням, Байден довгі години був на телефоні, то умовляючи європейців бути солідарними щодо відповіді Росії на агресію проти України, то переконуючи наших політиків припинити чвари і почати працювати. Цікаво, що і у своїй передвиборчій кампанії Байден також керується ідеєю об'єднання американців навколо спільних цінностей. Байден вважає, що головною загрозою для Америки є другий термін Дональда Трампа, і якщо він його отримає, то, як каже Байден, спотворить американське життя назавжди. Поки що рейтинги показують, саме колишній віцепрезидент може стати головним супротивником Трампа. Чинний глава Сполучених Штатів відреагував на новини про висунення Байдена іронічно, мовляв, побачимося під час перегонів.